Газ – це товар, і він купується на ринку, і газ не є український, імпортований. Якщо в нас, ви от питали, у вас було запитання про те, скільки, яка собівартість Олексій. Газу. У мене питання, собівартість Олексій. Тим, щоб ми через 2 роки вже... перестали практично зовсім добувати газ? А чому ви вважаєте, що чекайте, ці інвестиції давайте... потрібно перекласти на населення? Тому що іншого джерела інвестицій це немає. Неправда. Це неправда. Шановні Олексій. Колеги, газ – це товар. Чому зросли тарифи? Наше тарифи на тепло зросли. Платити. Дайте, будь ласка, вибач, я договорю, вибач. А потім давайте будемо вести дискусію вибач. Цивілізовано. Вибач. Тому тарифи на тепло зросли з 2 причин. Перша причина – це підняття ціни на газ. А ми знаємо, що у більшості так званих теплокомуненерго, які поставляють це тепло до населення, ці основна складова собівартості – це, власне, газ. Друге, більшість так званих теплокомуненерго – це комунальна власність, тобто власність місцевих громад. І насправді найбільша проблема на сьогодні – це неефективність управління такими підприємствами.